Миколаєві відбувся чемпіонат Півдня України з сили удару. Це вже п'ятий турнір з початку цього року. На змагання з'їхалися спортсмени з сусідніх регіонів Херсону та Одеси. Змагалися спортсмени у трьох вагових категоріях – до 70, 90 та понад 90 кілограмів. Зважування відбулось напередодні чемпіонату під час реєстрації учасників. Записатися мог будь-який бажаючий. Неважно, він професіональний спортсмен чи звичайний парень, який захотів змірити свою силу удару. До змагань допускали учасників у віці від 16 років. На те, щоб вибити кращий результат, спортсменам давали по 5 спроб. Зараховували найбільш вдалий показник. Удар! 524 кілограма сили. У нас є от красивий в октагоні мішок «Силомер». Ви б'єте в силомір, виходить, повністю. Там стоять спеціальні датчики, які визначають швидкість, рухання і силу удару. В цей спорт я прийшов рік тому, просто вирішив спробувати ударити, скільки максимально ударю. А на сьогоднішній день, я не знаю, от, прийшов подивитися, хотів подивитися, улучшив я свій результат чи ні. Чемпіонат дає змогу спортсменам рухатись далі, брати участь у змаганнях всеукраїнського рівня, де миколаївці вже неодноразово зарекомендували себе як сильні суперники. Михайло Шелест в весі свише 90 кілограмів встановлював удар в 1 тонну 200 з чим-то кілограм. Тобто там дуже великі були у нас показателі. Яніс Ляшенко показував теж сильні удари, як говориться. У нас дійсно город насичений сильними ударниками. Переможці чемпіонату Півдня України з сили удару отримують не лише нагороди, а й грошові премії. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.